Слава Україні! Героям слава! Жекіч, подай пульт, будь ласка. Пульт. Друзі, ми продовжуємо. Продовжуємо ігровий день. Команда «Рентген» зіграє зараз, вже почали грати з командою «Розвал кабінету». «Рентген» темно-сині, «Розвал кабінету» червоні. «Рентген» сьогодні у... як господарі цього майданчику виступають, господарі цього матчу, тому з них і почнемо склад команди «Рентген», але після одразу цієї контратаки. Дуже швидко. «Рентген». У воротах Сергій Студенецький захищає. Він 62-й номер, 4-й Юрій Довпань, 8-й Денис Максименко, 18-й Нікіта Гавриленко, 33-й Дмитро Гавриленко, 35-й Олег Скамороха, 14-й Андрій Левчук, 25-й Олександр Малик, 22-й Андрій Богутаглова, 5-й Олександр Холоденко, 15-й Леонід Зеленков та 2-й Данило Синяков. Такий склад «Рентгену» на сьогодні. Як зазвичай, дуже багатий на гравців, повноцінні дві четвірки та ще три гравці, тому... Ну, вони завжди збираються таким складом, тому тут нічого дивного. Головне, ще й результат цього всього. Розвал кабінету. У нас сьогодні грають в червоній гості цього поля. У воротах Олександр Григорєв захищають 23-й Олександр Хоменко, 7-й Денис Щебликін, 5-й Ілля Нікіфоров, 8-й Ярослав Гайдамака, 10-й Василь Ляпунов, 19-й Михайло Коземко, 3-й Вадим Панчук та 9-й Микита Пустовіт. Бригада арбітрів на сьогодні – це Євген Ільченко, тут поближче до нас, та Назарій Волощук на дальній стійці. Ну, потрошку вже починається вітерець, я так бачу, що колихає у нас купол. На камері Євген Лавренов з вами, головні партнери турніру «Файна форма» та пивний бар «Ель Хмель». Так, да, передавали сьогодні, до речі, небезпечні метеорологічні явища, саме потужний вітер та зливу. Ну, подивимось, чи сьогодні це буде. Якщо чесно, не дуже хочеться, тому що при вітру дуже-дуже купол шатає, воно дуже неприємно. На жаль, сьогодні з організаторів Віктор Лашевич відсутній, та, якщо що, в випадку якоїсь форс-мажорної ситуації, його буде дуже не вистачати. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. На Боготоглобу м'яч не доходить. Рентген вже отримує перший фол на сьогодні. Це буде штрафний постріл для всіх розвал кабінету. Коземко не на полі, а Михайло міг звідси і пробити достатньо так потужно. Стосовно минулої гри Кітрум та... Кінтім, повністю згоден. Повністю згоден. Там підрахунок. Решта не потрібна? Богутаглоба! Як
забиває зараз Андрій. Прекрасна передача зараз була від голкіпера. І забиває Богута Глоба. Це правильно ще раз? Правильно? Ще одна спроба. Ух, як жорстко. Треба грати до кінця. Даня, ніже посвіть. Даня, ти в контролі, ніже. Вище все. Казем. Ах, підслизнувся, підслизнувся, на жаль. Чув, до кінця грає. Встречайте там, а не садьте. Контролі, контролі. Команда розвал кабінету, ну до кінця, до кінця. Зараз грає Холоденко. Кінця, випускає, ні, не випускає зараз м'яч. Хайдамака і залишається команда розвал кабінету саме з ним. Япунов. Земко. Витискають Михайла. Ну, доїхну! Саня, не стой, Саня, я ж прилетел йти, Саня. Можна? Ні, все ж таки, з м'ячем залишається команда розвал кабінету. До речі, ми знаєте, так начебто і спостерігаємо невеличкий темп гри, але вже часу пройшло занадто багато. Студенецький не проблема для нього. Постріл від Нікіфорова не дуже потужний. Ляпунов перший на м'ячі одразу Лавровенко проти нього. Нормально, м'яч не доходить одразу. Тут же фол. Ну що, Богута Глоба буде сам пробувати бити по воротах. Нова трійка гравців. Я не понимаю терминологию. Довгань. Земко. Ну, кудись сюди не зрозуміло зараз Михайло віддає цю передачу. Ступенецький знову, Богута Глоба. Ні. Таким способом зараз гравці команди Рентген намагаються. Зараз забити ще один такий м'яч. Перший Андрій Богута Глоба саме поклав. Можливо, і далі це буде працювати. Ляпунов сам проходить по правому флангу. Маже по м'ячу Нікіфоров. І Донецький його забирає. Ну, якось сумбурно, розвал кабінету, мені здається, трошки, не те, що не прокинулось, якось мені здається, нервово якось вони грають, але Рентген навпаки свою гру знає. Він її знайшов. Встав, да, сложно. Знову Ляпанов. Гайдамака.
контролі. Контролі розвертки. Ну от ось, ось зараз. Що це було? От, зараз ніхто не пресингував, ніхто не давив на Гайдамаку, але ж передача все-таки він не точно і взагалі неправильно віддав. Сам до кінця і ще один фол для команди, розвал кабінету. 2-2 по фолу. Юр, стань на падіння, Саня, веди м'яч. Юр, так на що м'яч? Сніп, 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 сніп! Лугань. Далі ні. Григорьєв на випаді грає. Дуже охайно. Мало там м'яч не доходить. Ну ніяк, ніяк не відбувається. Гравці команди розвал кабінету тільки зараз. Скидання на Козенка, але ж на стражі. Сіняков Данило. Зупиняє. Швидку та потужну атаку розвал кабінет. Лябунов. Нікіфоров. Ну, Роглин якось, якщо чесно, виглядає набагато впевненіше, ніж розвал кабінету наразі. Є багато непорозуміння от зараз Нікіфоров. Нікіфоров. Нова трійка гравців для команди розвал кабінету. Навіть четвірка. Щебликін. Щебликін. Ну ось ці гравці, я думаю, зараз трошки зроблять неприємно команді Red Hat. Щебликін знову на підхопленні. Підслизнувся, але ж підслизнувся завдяки кому. Третій фол для команди Red Hat. Ще 8,5 хвилин у нас до кінця першого тайму. І Хоменко. Це занадто неточно. До кінця забирає зараз м'яч. Пустовіт і контратака, Щебликін, на пустовіт передачі не доходить, треба далі, Хоменко намагався перекинути, але не вийшло, вибуває. Можна тут, так? Хоменко. М'яч далі, Ренген одразу в контратаку, Хоменко. Саня Прата, Саня Прата! Чорний, чорний аут. Студенецький. Володенко не приймає м'яч, на жаль. Григорьєв часто йде. Постовіт. На Панчука передача не проходить. Це фол на Гавриленко. І це також третій фол для розвал кабінету. Правильно каже Коземко, що час пішов вже, друзі. Не точно, господи, скільки там сумбура, ватація команди розвал кабінету, Панчук. Ну треба ж пробити, Щебликін. Щебликін, ну поки розвернувся, нічого не вийшло зараз у сьомого номера. Треба повертатись назад, Панчук, Пустовіт, точніше, перериває передачу. Саня, тренер як падав, поэтому тут без подходу не падав. Це дуже кумедно. Тренер як падав. Юра, ти встрічаєш. Щебликін, Пустовіт. Проходить передача, Гавриленко перехоплення, віддає просто в ноги зараз своєму опоненту Панчук.
Ще блики. Сам, мені здається, це помилка була п'яти. Панчук зовсім тут був один. Трошки треба розтягнути зараз оборону суперника. Розвал кабінету. Хоменко. Діма, у тебе права рука. О, як прекрасно, не добігає до м'яча Гаврленко. Готовий. Не добігає там до м'яча Максименко. І одразу на заміну. Виходить Синяков, виходить Богутаглоба. Готовий, небезпечний для команди. Розвал кабінету і вже вони переходять в контратаку. Панчук зовсім не точно. Богутаглоба знову спроба від нього на другому поверсі зіграти. Не вийшло. От наш фотограф дуже полюбляє, знаєте, обирати місця, де саме буде відбуватися атака. Коземко. Ой, як гарно проходить Гайдамака. Сейф від Студенецького. І Богутаглоба розряджає ситуацію. Я ще не вийшов, а він вже кричить, що мій. Коземко. Коземко! Ну, небезпечно. Побачив Михайло, що Студенецький трошки вийшов з воріт, тому... Можна пробити. Студенецький далеко вперед. Богутаглоба на цей раз м'яч приймає. Може зіграти через назад. Синяков. Лапунов зупиняється. М'ячний Кіфоров. Лапунов. Коземко. Михайло тут може пробігти і пробити. Михайло! Коземко. Повз ворот. Богутаглоба! Забиває Андрій. Пробуває Ляпунов по воротах. Все блокується. Все блокується, все, що тільки можна зараз командою Рентген. Студенецький далеко. Вперед скидання Богутаглоба на цей раз не вийшло прийняти. Нікіфоров на підхопленні Гайдамака. І залишається для команди розвал кабінету. Хвилинку нам ще грати, півтори хвилинки. Поки що свою гру розвал кабінету знайти не може. Ляпунов. Нікіфоров. Раз йде вперед, не зрозуміло, і м'яч залишається все ж таки для червоних. Ну ось так. Не в образу буде сказано, ось попередня четвірка команди розвал кабінету, вона якось цікавіше дивилась. Ляпунов. Далі Студенецький робить сейф. Гайдамака трошки проспав.
Нікіфоров, Медамака. По флангу восьмий номер залишається з м'ячем Коземко. Михайло може і пробити, але ж дав передачу. І що у нас? Аут для команди Рентген. Гавриленко, не точно з киданням. Григор'єва, Боготаглоба, Гавриленко. Гавриленко п'ятою, не точно. І на цьому перший тайм ми завершили. Друзі, їдемо в другий тайм. Наразі. Для команди Рентген. Друзі, давайте до складу команд перейдемо. Рентген у нас сьогодні представлені. Сергій Студенецький у воротах, 62 номер, 4 Юрій Довгань, 8 Денис Максименко, 18 Микита Гавриленко, 3 Дмитро Гавриленко, 35 Олег Скомороха, 14 Андрій Левчук, 25 Олександр Малик, 22 Андрій Боготоглоба, автор двох забитих м'ячів. До речі, за командою Рентген, 9 Олександр Холоденко, 15 Леонід Зеленков та 2 Сіняков та Нейло. Ой-ой-ой-ой, м'яч вилітає зараз з воріт. Фортуна зараз відіграла на боці команди Рентген. Розвал кабінету. Ставлені у воротах Олександр Григорів під першим номером, 23 Олександр Фоменко, 7 Денис Щебликін, 5 Ілля Нікіфоров, 8 Ярослав Гайдамака, 10 Василь Ляпунов, 19 Михайло Коземко, 3 Вадим Панчук та 9 Микита Пустовіць. Такий склад для червоних сьогодні. Потужний як склад розвал кабінету, так і склад команди Рентген, але ж виграють поки що команда Рентген. Подивимось, чи зможуть вони втримати, подивимось, чи зможе розвал кабінету хоч якось встановити паритет або забити хоча б один. Зовсім не зрозуміло, куди пробуває зараз Панчук. Ну не виходить. То стійка, то м'яч вилітає з воріт прямо, ну,
Щось таке незрозуміле зараз розвал кабінету. Головні арбітри сьогоднішнього матчу Євген Ільченко тут поруч з нами та Назарій Волощук на дальньому від нас фланзі. І на камері, як зазвичай, з вами я, Євген Лавренов, генеральний партнер турніру, компанія «Файна форма» та ресторан «Пиво», бар «Пиво Ель-Пель». Павута Глоба з м'ячем одразу. Передача вперед не проходить, а тут вихід сам на сам. Костовід марнує свою спробу. Левчук, прекрасний обіграш від 14-го номера команди «Рентген», але трошки швидше. А можливо і не треба, забиває Данило Синяков. Ринув. А ось, візьмі, будь ласка. Ще одна спроба від Пустовіта, не виходить. Пам'ятаєте, хто дома хто гостя? Глянь в інстаграмі. Богута Глоба з м'ячем. Богута Глоба залишається на м'ячі Андрію. Ще один м'яч. От що значить, взяв гру на себе. І забиває ще одного м'яча. Ворота команди «Розвал кабінету». Дійсно, трошки розвалилась команда червоних, одразу так два м'ячі за буквально за одну хвилину. Лева, Андрюха, твій смічок. Звичайно. Даня вперед. Не встигає, не встигає Холоденко. Сьогодні позиційно переграють команда «Рентген» своїх опонентів. Ось розвал кабінету якось ніякось сьогодні дивиться. Ну. Зіграли Панчук. Богута блокує. Панчук через назад. Гаврилен, Григорьєв, перепрошую. Моменти. Ще Бликін. Знову Хоменко. Розтягніть трошки оборону. Ну що ж це таке? Розвал кабінету. Ну трошки ширше треба зіграти. Ну. Вище, подивайся, Андрюха, вище. Быстрее, вот. Гавриленко. Фол. Багута Глоба знову. Була спроба, зробив він спробу для того, щоб ще один м'яч покласти. Але трошки, мені здається, сам не повірив, що передача до нього пройде, тому і не було такої згади. Ляпанов. Козем. Хайло пробуває. Гриленко м'яч потрапляє. До речі, я чи не знаю, казав, чи я там в перших турах Дмитро Гавриленко раніше судив. Чи зараз він. Дмитро Гавриленко раніше судив у нас матчі на нашому турнірі. Ну ось, коли він прийшов на перший тур, ось бачиш, колись я тут судив, а зараз судити будуть мене. Ні. Занадто високо для високого Михайла Козенка. Ось тут Зеленков міг отримати жовту картку, тому що було 6 гравців на полі, і тому якось Студенецький гарно грає на виході. Ляпанов. Перехоплення Гавриленко.
Да, подача не проходить, Малик не зміг її обробити, але ще й розвал кабінету не дуже скористалися цією нагодою вийти. Успішно контратаку. Студенецький. Далеке скидання вперед. Зеленков навіть не підпригнув. М'яч вибиває Гайдамака. Можливо, зараз Нікіфоров. Скосили. Ну що, Коземко. Пробиває Михайло, потужно. Забиває. Не зовсім ніякої радості немає, тому що ну, це перший гол в цьому матчі для його команди. Ох, як Ляпунов нервує, Ляпунов дуже нервує. Стійка, влітає в ворота Студенецький, аж ворота трошки захитались. І така подвійна робота зараз була у Студенецького, втримати ворота і не втратити себе в цьому моменті. Коземко. Не точно. Тайм-аут. Трошки відпочинемо, переведемо дух. Ще 11 хвилин попереду, тому... Вперед, прекрасна передача, але ж перехопили і все розвал кабінету. Гаврленко. Нікіфоров м'яч вибиває. Богута Хлоба. Довгань. При будь-якій можливості з гравці команди «Реген» намагаються вдарити по воротах. Я думаю, цим треба користуватись також гравцям розвал кабінету і будувати дуже швидко. Гавриленко дістає цей м'яч на підхоплення. Ляпунов не вийшло. Гавриленко. Довгань. О! Ляпунов просто вибиває. Григорьєв отримав потужний був постріл і трошки збили дихання, я так розумію, голкіпер команди розвал кабінету. Ще один постріл від Довганя, блокується. Богута Глова. Отримує передачу Андрій, прекрасно, Довгань. Ну, там його трошки заштирка. Знову Богута Глова, знову допомагає він. Своїм гравцям вже в обороні, ну в атаці він зробив більш ніж достатньо, хет-трик сьогодні поклав. Донецький далеко вперед, Холоденко.
виходить м'я до дев'ятки, Хоменко його вибиває. Качок. Хоменко по флангу. Ну треба, треба, можливо, дочекатись когось, тому що вже в чотирьох гравці команди «Рентген» повернулись на свою половину поля. Ну, знаєте, дивлячись на гру «Рентгену», всі гравці віддаються до самого кінця, але ще максимально віддається Сергій Студенець. Поставили нападаючого на ворота, я хотів, щоб він не виходив. Вибачте. Ну там трошки голкіпера підштрикнули, да, і... Блікін. Хоменко. Хоменко, постріл. Повз ворот. Воно все відмічено. Прекрасно, прекрасно летів Левчук. В обороні, ой, заштрихнули як. Ну, не знаю, ви не знаю. Мені здається, був фол, але в атаці залишається команда «Розвал кабінету». Панчук на Хоменка. Хоменко. Ні. Якось завелись, мені здається, зараз розвал кабінету. Хоменко проти Студенецького. Забирає Сергій цей м'яч. Богутаглоба. Центр. Максименко. Далі довгий. Синяков перепрошує собою. Помиляється другий номер з передачею. Велике перехоплення. Запускає тут Пустовіта, але занадто сильно. Для дев'ятого номера вже Хоменко не витримує. Ось такі скидання працюють. Студенецький дуже охайно та точно скидує м'яч на голову своїх партнерів. Ленко залишається на м'ячі. Ну ось ви почули, як по газону вдарив зараз сьомий номер. Знову команда «Розвал кабінету» в атаці. Ну от щось з механізмом передач сьогодні зламалося. «Розвал кабінету» багато браку. Саме в центрі поля не можуть вони розгорнути свою та розігнатись. Начебто і всі вперед бігуть, і всім хочеться все забити. Але ж, друзі, знову доходить передача до Богутаглоби. Студенецький відчув сьогодні, що він може це робити. Перехоплення. Синяков, Богутаглоба знову. Довгань. Дуже схожий Синяков та Довгань по статуту. Тому трошки плутаю, вибачте. Коземко. М'яч зістає. Михайло з м'ячем. Зміщиться трошки в центр до кінця. Буде йти Гавриленко. Все правильно зараз робив Дмитро. Коземко, Ляпунов. Знову повинен бути Коземко, але Студенецький прочитав цей задум. Ух ти, як пропускає зараз Довгань. Адамака. Студенецький.
не проходить ця передача для Панова, але він одразу перехоплення від нього ж. Який хоров. Студенецький, Гавриленко, зовсім один. Ось питання в тому, чому розвал кабінету. Ну, з одного боку, я розумію, втомились. 3,5 хвилини не залишається до кінця цього матчу. І високий пресинг вже ніхто не йде. Цього зараз, мені здається, і не вистачає. Розвал кабінету якраз на трошки такий втомлений рентген. Можна йти вперед і реалізовувати свої м'ячі. Рентген знову фол. Це жовта картка. Рентген, 4 фоли. Коземко. Далі Нікіфоров. Знову Коземко. В контролі. Ляпунов зовсім один, ніхто його не пресингує. Ось тут можна і пройти, ну. Ляпунов. Вибивайте м'яч. Юра, Юра, Коземко далеко вперед. Високо. Для Гайдамаки. Ось тут невисоко. Зовсім невисоко було для гравця команди Рентген, для Максименка. Коземко знову. Ось не працюють сьогодні його постріли, не працюють його проходи. Сніков. Кіпро м'яч вбиває, залишається м'яч для команди розвал кабінету. Коземко не проходить, ну ніяк. Ну ніяк не виходить, отримає Зеленков порцію своїх оплесків. Коземко. Коземко. Коземко виходить з-під пресингу. Студенецький. На висоті сьогодні голкіпер команди Рентгену. Я думаю, в матчу вже визначено. Бувай, Гайдамака, Студенецький. Зеленков. Ну що таке? Проспав Зеленко. Не можна ж було другий пас віддати голкіперу. Захорій м'яч забирає. Хвилина до кінця. Нікіфоров. Гарно Левченко грає у відборі. Левчук, перепрошую. Він якось так опрацьовує, якісно грає корпусом, не дивлячись, да, там, що там, той самий Коземко там, півтора рази більше за нього. Постріл! Прекрасний сейф. Ще один постріл на це розблокується. Коземко, обіграш від нього, постріл від Михайла, не точно зовсім. Студенецький, вперед. На цьому все. 4-1.